9 років Революції Гідності. Як це було на Хмельниччині, спогади учасників та свідків тих подій. Свої чужі діти. Історія дитячого будинку сімейного типу, які переїхали через обстріли на Хмельниччину. Садочки без укриттів. Чи планують на Хмельниччині відновити роботи дошкільних закладів, в яких немає сховищ? У День Гідності та Свободи хмельничани прийшли до пам'ятника Героям Небесної Сотні і хвилиною мовчання згадали всіх, хто віддав життя за Україну. Для мене це, перш за все, пам'ять про моїх друзів, які загинули на Майдані, які продовжують відстоювати свободу і гідність сьогодні в боротьбі з російськими окупантами. Так про значення Дня Гідності та Свободи говорить учасник Помаранчевої революції та Революції Гідності Олександр Климчук. Пригадує, як був на Майдані. Початку подій на Грушевського і до кінця знаходився на Грушевського разом з хлопцями-хмельничанами, ось львів'янами, тернопільчанами. 18 лютого під час ходив в Маріїнському парку, отримав поранення і каліцтво. Після роботи я на цей майдан наш Хмельницький, в вихідні дні на Київський. Віра була безумовно така, що ми щось змінимо однозначно, тому що так піднятися по всій країні я такого. В 2004 році такого не було, як в 13-му. Хмельницький учитель і поет Ігор Білий розповідає, як став учасником Революції Гідності. 20 листопада у мене день народження, і в 13-му році у мене був ювілей, 50 років. І в мене був творчий вечір в спілці письменників України на Банковій. І вирішили спуститись до Майдану, до студентів. Коли приїхав і знав, що їх побили, це не передати. Це злість, це не то слово. Це ненависть. Ігор Білий каже, вірить в перемогу українського народу і по-своєму підтримує захисників. Так як я вже по стану здоров'я не можу бути з ними поруч на передовій, то я їх підтримую морально. Мої пісні вони люблять, знають. Від пам'ятника Героїв Небесної Сотні хмельничани перейшли на Майдан Незалежності, де поклали квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Вшанувати пам'ять тих, хто загинув за Україну, прийшов хмельницький студент Іван Шапінко. Дуже багато знайомих, які відправилися на Майдан. І, на жаль, досить багато людей, яких я знав, уже з нами немає. Іменно по причині війни, антитерористичної операції, зарішньої загострення ситуації. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Основні події розгортались тут на Майдані, біля цього пам'ятника. Це пам'ятник «Віра, надія, любов». І ми тут постійно збирались, тому що тут недалеко стояли камери, і видно було, що йде Майдан не тільки в Києві, а по всій країні. Шикувались в колони, йшли по місту з прапорами України, стрічками. Мене звати Ірина Ковалевська, я майданівка, учасниця Революції Гідності і на даний момент волонтерка. Це було, здається, 23 листопада 2013 року. Я вийшла на Майдан для того, щоб захистити наш європейський вибір України, за те, щоб ми вступили на рівних правах в Європу, за гідність. З самого початку в Хмельницькому на Майдані було дуже багато молоді, мирні були акції такі. Потім почали приєднувати вже старше покоління. Ну тоді вже і політики почали приєднуватись. А щодо побиття студентів, тоді масово вся країна вийшла в всіх містах. Основна фаза Майдану, було дуже-дуже багато людей. Майже вся площа була заповнена. Була така погода, дуже неприємна, і сніг,
мокрий, і дощ, і вітер, і похолодання. Тут стояли вже пізніше намети. Тут один намет стояв, потім тут була у нас, можна сказати, як кухня, чай варили. Це все, що тут на столі, це стосується Майдану. А це цікава кастрюлька, коли Янукович і Верховна Рада тоді прийняли закон в касках, масках не ходити. І ми з донькою взяли кастрюлі, одягли на голову, поверх одягу і прийшли на Хмельницький Майдан. Це був протест і виклик. Ми хотіли показати, ми не боїмося. Приходили постійно на Майдан щодня, а потім вже воно переросло в немирний. Були і побиття, і вбивства, і тоді це вже переросло, можна сказати, війна почалась на Майдані. Тому ми розуміли, що це не тільки Янукович, ми знали, що він з Росією. Для мене найяскравіший епізод це був тоді, коли брали адміністрацію. Оскільки ми вийшли на Майдан і взяли на себе відповідальність за це, більше 100 людей загинуло на Майдані, багато було, зникли безвісти, але ми послідовники, боремось за ці ідеали, ми ніколи не відступимо від них, як би нам важко не було. І тому слава героям Майдану, слава Небесній Сотні і всім тим, хто загинув за незалежність України, за її майбутнє, за краще життя наших дітей. Сьогодні на обід в дитячому будинку сімейного типу родини Шунда борщ та пиріг. Обід готували на 6 дітей та 2 дорослих. Бери, бери, бери. Бери. На обід є борщ, перше, друге, там пельмені варимо, каші, супи, все. Все, що можна. Це ще маленька кастрюля. У нас там була більша, а це, мабуть, літрів на 15. Хороша така кастрюля. Маленькі, маленьку зварити борща я вже не зможу. Аби усіх прогодувати, каже батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу Віктор Шунда, роблять заготовки. Коли переїхали, то не було, навіть багато продуктів пропадало, викидали, а потім потихеньку придбали морозилку, придбали холодильничок, зробили хороші заготовочки, так що ніхто не голодає, всі довольні. Так можу навіть показати, будь ласка, заготовки є, діти не голодні. Фермерша хорошо допомагає тут є далі. У цій кімнаті живуть сестрички Альона і Тетяна. Старша Альона малює, а молодша Тетяна демонструє костюм-вишиванку, у якому виступала на шкільному святі. На Чалові ми жили в селі в одному, тоді мама наша померла, а нас забрали через больницю, мама тоді оце забрала нас. І ми жили, я не боялася, я її називала мамою. Все було хорошо з нами, я її люблю, вона мене любить. Про нову домівку на Хмельниччині Альона каже. Тут хорошо вчуся, багато друзів, і мені нормально тут жити. Я ходю на теніс. У цій родині, яка переїхала на Хмельниччину з Дніпропетровщини, нині проживає 6 дітей, розповідає мама Наталя. Найстаршому 16, наймолодшому 6 років. Діма попав нам із санаторія. Нам служба подзвонила і каже, не хоче додому їхати, бо мама його там і збивала. Дівчатка, у них мама померла, і ми їх у Марту забрали із лікарні. Мені там холодно було, погано топилося, і їх відвезли, їх було троє. Ще сестра старша їхня була, Майя. Діти були холодні, босі і голодні. А хлопців Даню, Русю і Максима, у нас сім'я виїхала, десь виїхала, я не знаю куди, і їх нам теж запропонували, щоб прийомна сім'я була.
За словами батька-вихователя Віктора Шунди, переїхали з дітьми на Хмельниччину через те, що жили в 9 кілометрах від місця, де йшли потужні бої. Каже, були прильоти. Одна з ракет прилетіла до місцевої школи. На жаль, звісно, там все лишилося. Так прийшлось, коли прийшлось нам тікати, виїжджати оттуда, скажімо так. Ну, взяли саме таке... Крайня. Наталя Шунда каже, в травні було 3 роки з того часу, як 3 хлопчики живуть з ними. Дівчата – 5 років, а 16-річний Дмитро – вже 10 років. Школа та тут нормальна, однокласники, хороші вчителя. Тут ми в цьому селі вже місяць цілий живемо. Села непогане, красиве. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельничанка Альона Паськова розповідає, що через відсутність укриття в єдиному дитячому садочку у їхньому мікрорайоні змушена возити 3-річного сина до дошкільного навчального закладу у сусідньому районі. Каже, через це прикидаються на годину раніше. Я працівник критичної інфраструктури, мій чоловік також. Нам дуже незручно возити нашу дитину за 5 зупинок від нашого будинку. Хотілося, щоб наші діти були в нашому садочку, близько біля дому. Це було б зручно і дітям. І нам все-таки, щоб в нас було безпечне укриття. Ні в будівлі дитячого садочку, ні на території, ні поруч немає приміщення, яке можна було б використовувати на випадок повітряної тривоги для 250 дітей та працівників, які можуть одночасно перебувати в закладі дошкільної освіти, розповідає його директорка Інна Юркова. Ми зверталися до управляючої муніципальної компанії, яка обслуговує нашу територію щодо можливості виділення приміщення поруч, але, на жаль, такого приміщення немає. Водночас ми зверталися і до директора підприємства, великого потужного підприємства, яке поруч з нашим садочком, щодо укриття, але, на жаль, вони теж не можуть нам надати таке приміщення. За словами Інни Юркової, у закладі є 2 підвальних приміщення площею 8 та 20 квадратних метрів. За підсумками обстеження нашого укриття, нам було рекомендовано використовувати його лише на 20 осіб. До нас декілька разів приїжджали представники Хмельницької міської ради, у нас був представник будівельної компанії. Дійшли висновку, що нам потрібно будувати укриття, воно має бути окремим від будівлі. Нині приблизно 200 з 300 дітей садочку відвідують заклад дошкільної освіти у сусідньому мікрорайоні, каже Інна Юркова. В період серпень, середина листопада, у нас вибуло близько 30 дітей. Коли батьки писали заяву на відрахування, вони майже всі говорили, що як тільки садочок відкриє двері, вони до нас повернуться. Поки приміщення дитячого садочку простоює, здавати його в оренду не планують, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Юридично ми не можемо здавати в оренду комунальну власність, тому що ця власність Хмельницької міської ради. Взагалі такого питання не розглядалось не тільки про цей садочок, взагалі в цілому. Ми категорично проти, щоб в наших закладах взагалі здійснювалася та діяльність, яка не повинна здійснюватися. Нині 4 з 65 дитячих садочків у Хмельницькій громаді зачинені через відсутність укриттів, розповідає Ольга Кшановська. Це 3 в місті Хмельницькому і 1 в громаді. Дітки даних 4 закладів переспрямовані по територіальній приналежності до найближчого садочка. Ми в бюджет 23-го року клопочемо про закладання коштів на проектно-кошторисну документацію будівництва укриттів. Далі будемо клопотати про виділення коштів на їх будівництво. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Новини спорту.